бачу, фактично Україна і Туреччина на політичній арені стосовно російської агресії говорить одним голосом. Угу. Це надзвичайно важливо. Плюс момент важливий той, що в разі, якщо Росія погодиться на ініціативу президента Туреччини замінити Мінськ як місце переговорів на Стамбул, навіть якщо це відбудеться, це буде дуже позитивний для нас крок. Чому? Не тільки поміняти негативний Мінськ на позитивне інше місце, а тут важливо ще той аспект, що таким чином у нас знову надзвичайно актуалізується анексія Криму. Тому що Туреччина ніколи проблематику кримських татар не залишить. Ну, це так. Ніколи. Зараз, ви бачите, тема Криму ніби десь відійшла на другий план через оце скупчення військ Росії біля східного кордону. Говорить тільки Донбас, ймовірне вторгнення десь там з Білорусі чи зі сторони Росії, а от Крим десь відійшов. От те, що Туреччина тепер чітко з нами в одній політичній такій комбінації, знову піднімає, актуалізує тему анексії Криму і повернення повного суверенітету України. Так.